12:45. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Шестеро загиблих та 23 травмованих – моторошна автотроща під Києвом. Все сталося цієї ночі на трасі Київ-Харків-Довжанський. За попередньою інформацією, водій фури на швидкості зіткнувся із вантажівкою та ще двома транспортними засобами, серед яких автобус. Люди саме поверталися із відпочинку цілими сім'ями. З аеропорту Бориспіль їхали до Кременчука. Нині в Бориспільській лікарні 11 тяжко поранених, з них семеро в реанімації, зокрема трирічна дитина. Лікарі працюють в екстреному режимі. Вже провели 8 операцій. Травмованих, у кого немає загрози життю, відвезли в інші лікарні. Чому сталася аварія, нині з'ясовують слідчі. В Україні черговий тривожний коронавірусний рекорд – 3144 нові випадки за добу. Загальна кількість хворих наближається до 150 тисяч. 53 пацієнти померло, 508 шпиталізовано, але подолали хворобу понад 1100 людей. Найбільше хворих за увесь час пандемії зафіксували у Києві – 404, далі Тернопільська, Одеська та Харківська області. Міністр охорони здоров'я, який перебуває з робочою поїздкою на Чернігівщині, вкотре зазначив – вірус шириться, бо люди нехтують правила безпеки, особливо у місцях скупчення. Держспоживслужби зобов'яжуть частіше перевіряти такі об'єкти, зокрема ринки, і в разі нехтування правилами штрафуватимуть. Столиця потрапила із жовтої до суворішої помаранчевої зони, тож із понеділка для киян запровадять жорсткіші правила. Це заборона проведення масових заходів за участі понад 100 осіб і більше однієї людини на 20 квадратних метрів. Забороняється робота хостелів, готелів, спортивних залів, фітнес-центрів, дитячих таборів, планова госпіталізація. Буде обмежена робота розважальних закладів. Із понеділка увійдуть до червоної епідзони три обласні центри – Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці. Вперше потрапив Канів та Чоп. Загалом у переліку 23 райони, де ситуація із ковідом найгірша. Зведення із регіонів далі. Харківщина кілька тижнів – трійці лідерів по розповсюдженню ковід. Майже 300 хворих за добу – 3 дні підряд. Переповнені вже не тільки обласна інфекційка і диспансер радіаційного захисту, а й дві міські лікарні. Вільні ліжка з кисневою підтримкою лишилися тільки в пологовому будинку для інфікованих вагітних та породіль. Тож, аби врятувати важкохворих, кисневі траси пробивають в обласній інфекційці. Місто також створить 40 додаткових ліжкомість. Нужні такі колосальні средства і нужні такі колосальні поповнення, тому що, як бачите, к сожалению, вірус розпространяється в об'ємах і увеличивается його поведінка. Для прийому хворих на ковід відкриють ще дві міські лікарні. Там, крім ліжок, потрібно облаштувати кисневі траси. Для цього звернулися до уряду спростити тендерну процедуру по закупівлі обладнання, яка нині займає близько місяця. На території 25-ї лікарні віддільно стоящий корпус, де можна розвернути десь в пределах 120-150 коек дополнительних. Зараз нам потрібно там зробити дополнительні роботи по кислородорозведенню. В лікарні госпіталізують пацієнтів середньої тяжкості та важких. Останнім потрібні апарати ШВЛ. Вони на вагу золота. 4 апарати штучної вентиляції легенів подарували харківським медзакладам меценати. Та цього все одно не вистачить, каже голова обладміністрації. Ми зараз з обласного бюджету теж будемо виділяти кошти і докупляти апарати, тому що сьогодні на ШВЛ-апаратах знаходиться близько 20 людей в обласній лікарні. На жаль, Харків демонструє антирекорди, Харків виходить вже котре вперед по кількості захворілих. Закарпатське місто Чоп – перше і єдине в області потрапило до червоної карантинної зони. З 14 вересня тут почнуть діяти нові обмеження. З початку пандемії тут захворіло 57 людей. Місто віднесли до червоної зони, бо за останні два тижні кількість інфікованих зросла удвічі. 22 недужих на лікуванні. За увесь час пандемії ж було трохи більше 50. Не спостерігаємо якихось масових таких вибухів, як це було трошки раніше, коли після релігійних свят були такі масові спалахи. Нам до цього часу заборонено використовувати ті приміщення, які традиційно орендувались під проведення масових заходів. До червоної епідзони зарахували два райони Львівщини – Перемишлянський та Пустомитівський. З понеділка усі навчальні заклади переведуть на дистанційне навчання, дитсадки зачинять. Станом на ранок у нас 1247 пацієнтів. У відсотковому завантаженні з цих ліжок відсоток складає 48,2. Хочу відзначити, що починаючи з цього тижня в нас є незначна
позитивна тенденція. На Миколаївщині місто Вознесенськ з понеділка в помаранчеві епідзоні, Миколаєві Южноукраїнську – жовті, як і декілька районів області. У Кіровоградській області 7 закладів освіти частково працюють у дистанційному режимі, захворіли працівники. У Кропивницькому інфікувалось 2 вчителя. Тетяна Доцяк, Світлана Ковбиця, Мирослава Прокопюк, «Факти ICTV». Вже понад півдоби не можуть загасити пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Спалахнуло вночі, полум'я видно з інших районів міста. Сміття горить на площі 850 квадратних метрів. Пожежу локалізували, однак повністю загасити вдасться щонайменше за 3 доби, прогнозують рятувальники. Нині на місці працює спецтехніка, пожежникам допомагають співробітники підприємства, яке вивозить сміття на полігон. Загалом 150 людей. Причини загорання поки невідомі. На фронті минулої доби російські окупанти тричі відкривали вогонь по наших позиціях. Під обстрілами стрілецької зброї та трасуючих снарядів для підпалу опинилися захисники «Золотого» та «Золотого-5». Прицільним вогнем із автоматів та кулеметів окупанти обстріляли наші позиції у районі Шумів, де вчора мала пройти інспекція українських позицій за участю представників ОБСЄ та бойовиків самопроголошеної ДНР. Сама інспекція зірвалася через неадекватні вимоги ворога. Зокрема, терористи хотіли провести відео та фото зйомку позиції, ще намагалися взяти із собою на обстеження прапор терористичного об'єднання, ймовірно, для провокації наших військових. Колишній політв'язень Кремля Володимир Балух перебуває у медикаментозному сні, а не в комі. Йому зробили операцію на голові, про це повідомив Олег Сенцов. Він зазначив, стан Балуха важкий. Поруч постійно знаходяться медики. Нагадаю, екс-бранця Кремля в ніч на 8 вересня побили невідомі. В нього зламана рука, ключиця та важка черепно-мозкова травма. США запровадили персональні санкції проти нардепа Андрія Деркача через опубліковані ним плівки з нібито розмовою Порошенка і Байдена. Штати назвали Деркача активним російським агентом, який співпрацює зі спецслужбами країни-агресора, та підозрюють у спробах вплинути на майбутні президентські вибори в Америці. Мінфін вніс Деркача до переліку осіб, активи яких заморозять. Ще на півроку Євросоюз продовжив персональні санкції проти Росії за порушення територіальної цілісності України. Рішення ухвалила Європейська Рада. Нагадаю, обмеження стосується 175 осіб, росіян та бойовиків із Донбасу та 44 суб'єктів господарювання. Санкції передбачають замороження активів та заборону на видачу віз до країн ЄС. Також в Євросоюзі готуються доповнити санкційний список ще 15 пунктами. Йдеться про людей, компанії, що причетні до будівництва Керченського мосту. Цього року будемо із картоплею. Врожай хороший, хоч погода не шкодувала. Поля спочатку сушила, потім заливала. Та попри все, картопля вродила, тож дефіциту не буде. Потішить і ціна. Якщо торік вона була рекордною, близько 10 гривень за кіло, то нині наполовину дешевше. Катерина Курбанова розповість більше. Спочатку сушило, потім заливало, а подекуди навіть морозило. Цього року погода випробовувала картоплю на стійкість. Житомирська область, взагалі були дуже жорсткі умови. Картоплю садили просто в суху землю. Потім холода, потім заливні дощі, промивання, живлення, потім спека. Ну, щоб в таких умовах. Картопля не любить таких умов. Та попри мінливий український клімат, досягнути бажаного результату фермерам таки вдалося. Цьогорічний урожай картоплі тішить. 20 буль паємо під куще. Це дуже хороша врожайність. Через норовливу погоду фермери шукають та випробовують нові стійкі сорти. Аби картопля добре вродила, живлення під час догляду не шкодують. І хоча це додаткові витрати, картопля за це віддячить рясним урожаєм. Цього року дощів було достатньо, от, навіть в деяких районах Волині забагато їх було, от, і позаливало. Середню врожайність маємо 42 тонни з гектара. Та 90% української картоплі вирощують на звичайних городах. У селян урожай трохи скромніший, але теж гарний. Вирощено власними руками, тяжкою працею, спечена в каструльці. Хоча селяни зізнаються, площі насаджень щороку зменшують, бо на бульбі заробиш хіба мозолі. Якщо раніше садили до пів гектара, то тепер по 10-15 соток. Дуже мало людей, що там мають якийсь ринок збуту на ту картоплю.
загальному садять для свої, на свої потреби, де все. Ти живеш в селі, ти мусиш щось садити. Попри те, що сезон збору урожаю ще триває, дефіциту картоплі цьогоріч експерти не прогнозують. Та якщо торік оптова ціна була 9 гривень за кілограм, то зараз удвічі менша. Згодом вартість підскочить, адже не усі мають де її зберігати. Прогнозування – це річ невдячна, тому що ще невідомо, як ця картопля буде лежати. Виростити ще одне, а ще зберегти треба. Моя прогнозна ціна десь на рівні 8-10 гривень, не більше. Тому якщо є умови, найкраще запастись картоплею вже зараз, поки вона недорога, аби потім не купувати у супермаркетах закордонну. Дешевша, ніж минулого року, я думаю, що вона ще трошки просяде. Якщо буде багато привозитись картоплі з-за кордону. Зараз Білорусь вже готується завозити картоплю. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV». Вдосконалюється український YouTube, тобто стає дедалі більше блогерів, які на своїх відео принципово говорять лише рідною мовою. Звичайно, ті, хто хоче швидко розкрутитися і набрати підписників, ведуть блоги російською, бо здебільшого весь хостинг російськомовний. Проте український YouTube-каналів більшає. Їхні автори кажуть, не женуться за грошима чи стрімкою розкруткою, а просто роблять якісний контент. І цей контент український, розповідає Наталія Кулик. Привіт, загін кіноманів! Сьогодні ми з вами поговоримо про найцікавіші українські фільми, які були представлені нам за останні 10 років. Кіноман Віталій свій ютуб-канал почав вести 3 роки тому. Він розповідає про новинки і секрети українського кіно. Темою буквально живе, бо навчається на актора і працює в театрі. Вдома його знімає тато-оператор, іноді фільмує на студії друзів. Найкращим фільмом за останні 10 років я особисто вважаю фільм «Додому». Блогер каже, україномовних каналів дійсно останнім часом побільшало, бо сам глядач нарешті потребує свіжого контенту рідною мовою. Був такий період, що реально YouTube сам почав рекламувати більше український контент, і реально всі почали ділитися, що в них пішов вверх, просто стрибок конкретний. І якщо порівнювати з тим, що було 3 роки тому, зараз ми реально розвинулись там на 1000%. А що, ви зараз заберуть мою машину, чи що? Та немає в правилах, вибіжав на секундочку. Костянтина точно можна зустріти біля столичних порушників правил дорожнього руху. Він автор каналу «Зупинилося». У минулому телевізійний журналіст вирішив податися на хостинг не заради популярності, а дійсно, щоб щось змінити і спонукати шоферів не порушувати і не паркуватися аби де. Це мої улюблені клієнти. Це вінєтка з Німеччини або з Австрії. Це означає, що людина їздила в Європу. Якби вона ось так заїхала, її би оштрафували євро на 200. Каже, принципово канал веде українською. Це, по-перше, державницька позиція. Ще на відміну від інших блогерів, які мають російськомовні канали, він не женеться за чужою аудиторією і не прагне швидкої розкрутки. Каже, україномовний YouTube – це чистий аркуш паперу, усі ніші вільні. Потрібна лише сміливість та креативність авторів. Пояснює і фінансову вигоду від виключно україномовної аудиторії. Якщо український ютубер, він буде робити все російською, і до нього звернеться українська компанія, яка захоче в нього рекламу, він їм покаже статистику. А його статистика буде, там, умовно кажучи, 10% українських глядачів і 90% за межами України. І компанія подивиться на цю статистику і скаже, так наша реклама у вас не зайде. Він називає себе клятим раціоналістом, розповідає про науку і розвінчує популярні міфи про те, чи шкідливий глютен і чому не варто палити суху траву. Наскільки часто лунає запитання, скільки води треба пити, настільки часто лунають і відповіді. Артем – автор одноіменного каналу на Ютубі. Перше відео залив на хостинг у 2017-му. Відтоді набрав більше 80 тисяч підписників. Каже, зараз, поки глядач голодний, на вітчизні не найкращий час створювати україномовний канал. Там вже багато хто різного понаписував, хорошого, поганого, якісного, неякісного, але те, що місць вистачає, це очевидно, дійсно, є купа форматів, купа тематик, які висвітлені там одним каналом, двома каналами, з'явилося за короткий доволі проміжок часу багато там історичних каналів, тому що на це є запит, українці хочуть знати свою історію. А ще нині популярні відео про науку, подорожі, огляди кіно, гумористичні, кулінарні та спортивні канали. І, звісно, контент про відеоігри. Блогери кажуть, заробляти на україномовному контенті можна. Щоправда, не так з монетизації хостингу, бо на це впливає велика кількість переглядів, а з внесків вдячних глядачів. Дехто отримує кілька тисяч доларів щомісяця. Наталя Кулик, Мирослава Прокопюк, Олена Горячева, «Факти», ICTV.
Універсальну систему для дистанційного навчання розробили вінницькі айтішники. Вона підійде як для шкіл, так і для вишів. Викладач створює свою електронну бібліотеку, а потім розподіляє уроки залежно від певного класу чи групи. Буде й батьківський контроль, можна буде бачити оцінки своєї дитини та час, за який учень має виконати домашнє завдання. Працювати система може навіть у віддалених селах, де слабкий інтернет. Виконувати завдання можна в режимі офлайн. Розробники готові передавати систему в безкоштовне використання всім навчальним закладам України, щоправда, з умовою вдосконалювати цю платформу. Ми розробляємо настільки простий і зручний інтерфейс, який дасть можливість використовувати навіть цю дистанційне навчання в віддалених регіонах. Ми зробили найбільш обмежену кількість функціоналу, тобто вони працюють як в звичному Word. Викладачу все, що необхідно, це скопіювати вже створені електронні матеріали, додати їх в систему і потім включити для відповідного класу. 19 років тому стався теракт, що забрав життя майже 3 тисяч людей. 11 вересня 2001 року терористи-смертники на захоплених літаках врізалися у вежі Всесвітнього торговельного центру в Нью-Йорку і будівлю Пентагону у Вашингтоні. Ще один лайнер впав у штаті Пенсильванія після того, як пасажири і команда спробували перехопити керування у терористів. Внаслідок терактів загинули майже 3 тисячі людей, 6 тисяч постраждали. Це громадяни 92 країн, зокрема й України. Осама Бен Ладен, ватажок Аль-Каїди, зізнався у нападі 2004-го у прямому ефірі. За всі ці роки було багато досудових слухань, але остаточний вирок має пролунати 2021-го. Судитимуть пакистанця-організатора атаки з Халіда Шейх Мухаммеда і ще 4 терористів. Попри арешти, насильство та утиски, білоруси готуються до чергового масштабного протесту проти режиму Лукашенка. Він відбудеться в неділю. Нагадаю, в будні менші акції тривали в Мінську та інших містах і закінчувалися арештами. Лукашенко намагається втриматися при владі. Цього тижня силовики арештували або примусили виїхати із країни практично всю президію Координаційної ради. На волі поки залишається нобелівська лауреатка, письменниця Світлана Алексієвич. Вона звернулася в ООН із проханням відрядити до Білорусі монітор. Рингову місію. В країні людей переслідують за політичні погляди. Лише Польща від початку протестів видала білоруським громадянам 230 гуманітарних віз. На програму «Солідарність» з Білоруссю, що передбачає допомогу репресованим, а також незалежним ЗМІ, польський уряд виділив понад 13 мільйонів доларів. Машини по даху, воді, рятувальники на надувних човнах. Раптова повінь накрила кілька вулиць в одному із районів американської столиці. Причиною стала потужна злива. Влада оголосила попередження про небезпеку, та вода прибувала так швидко, що люди вчасно не відреагували. Водії на дорогах ледь встигали вибратися із машин, в салони яких лилася вода. Рятувальники отримали понад 20 дзвінків із проханням про термінову допомогу. За прогнозами, дощитимуть в регіоні ще півдоби, потім погода покращиться. Американський штат Орегон перетворився на пекло. Лісові пожежі там набули велетенських масштабів. За наслідками вони швидко випередили ті, що з літа вирують у Каліфорнії. Кількість евакуйованих в Орегоні вже перевищила 500 000. Загиблих у штаті 5. Кількість жертв у Каліфорнії зросла до 10. Заграва від пожеж зафарбувала червоним небо над Сан-Франциско та Салемом. Видовище порівнюють із Марсом. Полум'я гасять тисячі вогнеборців. Їм на допомогу відрядили вояків. Жителі районів, де стихія вже пройшла, залишивши згарище, повертаються додому, точніше, до місць, де колись були їхні домівки. Ми у поселенні Коулман Крік. Просто за мною мій дім і дім сусіда. Все знищено. Коли ми тікали, я встиг лише взяти свою родину та свого собаку і дещо з речей. Ми не думали, що все згорить аж так. Це жах. Тепло та без опадів. Таку погоду обіцяють синоптики по всій Україні. На вихідні в суботу дещо прохолодніше. Від 20 до 24 градусів буде на заході, центрі та сході. Справжня спека очікує Закарпаття та південь до 28 градусів. А в неділю стовпчики термометрів піднімуться в усіх областях. Сонце зігріватиме і киян. Тут очікують плюс 26 градусів. Тож саме час провести вікенд на свіжому повітрі. Туристичний сезон в Україні поступово завершується. Одеса ще приймає відпочивальників і підсумки незвичного коронавірусного сезону ще не підбивали і збитки не рахували. Сподіваються ще трохи надолужити і гірські курорти. Очікують гостей на оксамитовий сезон. Про зимовий поки навіть бояться думати. Невідомо, як розвиватиметься пандемія. Перші підсумки туристичного сезону в умовах коронакризи. Далі.
Віра з подругою приїхали до Одеси з Донеччини на тижневий відпочинок. Рік тому тут були захмарні ціни. Нині радіють, квартира біля моря 400 гривень за добу, на 1000 дешевше, ніж минулоріч. Нас все устраивает. Свой дворик отдельно, столик во дворе. Вечером посидеть. Володимир Осадчук – приватний підприємець. Цього року збудував готельний комплекс. Через карантин на початку туристичного сезону втрачав по 30 тисяч гривень щодня. Останні два місяці заробітками задоволений. Процентів на 20-25, наверное, прийшлося все-таки опустити ціни. І середній номер, будемо відталкуватися, где-то в районі 3,5 тисяч гривень стоїть. Туди входить завтрак з ресторану, і туди входить пляжний сервіс. Після закінчення жорсткого карантину туристи рушили на море. На трасі Одеса-Київ утворилися довжелезні затори, та найбільше відпочивальників було на День Незалежності. Рік тому в Одесі відпочило більше 3 мільйонів людей. Вони заплатили майже 12 мільйонів гривень туристичного збору. Цьогорічні підсумки підіб'ють пізніше. Ми цим літом не спитали проблему з відсутствием туристів. Туристів було дуже багато. Звісно, це були в основному жителі України, особливо туры выходного дня, так будем говорить, и уже неоднократно показывали трассу там, с 10-километровыми пробками. Через карантин в Одесі скасували або перевели в офлайн-режим чимало фестів. В місті збанкрутувало 6% кафе та розважальних закладів. Приблизно стільки ж зупинилось і на Прикарпатті. Пандемія та червнева повінь зупинили там туристичний сезон. Відпочивальники в гори приїхали лише у серпні. Новий рік у нас дуже потужний сезон, тобто якщо б мав 100 номерів, усі би поздавав. Тобто всі хочуть приїхати в Карпати, саме в Верховину. Найбільш вдалою на Прикарпатті була зима, а потім оголосили карантин. Через повну зупинку перевезень туристичні міста перестали відвідувати взагалі. Чани, сауна і плавальний басейн теплий, до речі, ним можна користуватися взимку також. Да, і тюби є, тому якби цікаво відпочити все. Високогірне селище Верховина розташоване за 130 кілометрів від Франківська. Це одне з найвідоміших туристичних магнітів Прикарпаття. Мандрівників тут приймає кожна друга садиба. У Верховині туристи літній сезон почали ще у квітні. Через низькі ціни на котеджі чимало українців вирішило ізолюватись в горах. Місяць підйому і далі повна зупинка. Горяни пристосувались до нових умов. Найбільше постраждали великі готелі. Серпень у нас один із таких дохідних місяців по туристичному збору, то мінус 50%. У нас колись в серпні було приблизно 800 тисяч, зараз 400 тисяч. На Прикарпатті готові приймати туристів у новій ковідній реальності. Очікують людей на оксамитовий сезон. Анастасія Кожушко, Ірина Тимчишин, «Факти ICTV». Три українські фільми візьмуть участь у національному відборі на «Оскар». Це лірична комедія «Мої думки тихі» режисера Антоніо Лукича. За сюжетом молодий звукорежисер Вадим має шанс емігрувати в Канаду. Однак для цього йому потрібно записати звуки карпатських тварин. Це могло бути звичайною роботою, якби в подорож ним не вирушила мама. Конкуренцію картині створить драма «Атлантида» Валентина Васяновича. Дії розгортаються в 2025-му. Україна перемагає Росію у війні на Донбасі. Однак після 11 років військових дій прифронтова земля стає непридатною для життя. У трійці претендентів також документальна стрічка «Земля блакитна, ніби апельсин» Ірини Цілик. У центрі сюжету мати Анна, якій щодня доводиться виживати у прифронтовій зоні з 4 дітьми. Переможця нацвідбору на «Оскар» оголосять 24 вересня. Все нормально, все живые, раненых. Безпілотні таксі – наше з вами найближче майбутнє. У світі нині до десятка компаній, які розробляють перші прототипи майбутніх пасажирських дронів. Серед лідерів – Європа, Китай та США. У галузь інвестовано сотні мільйонів доларів, але до серійного виробництва ще років з 10. Українські винахідники малої авіації також могли б позмагатися за лідерство у цій сфері, але на заваді – великі суми інвестицій. Що потрібно, аби збудувати хоча б один дрон і коли пасажирські безпілотники курсуватимуть Україною? Далі у сюжеті.
Піднятися на дах будинку, сісти в дрон і, натиснувши кнопку, за 10 хвилин дістатися з Троєщини до Бесарабки. Без заторів і світлофорів. Це реально. Але не сьогодні, а в майбутньому. І не такому далекому, як здається. Нині світ стоїть на порозі нового надсучасного відкриття – безпілотні пасажирські дрони. Використовувати їх як таксі або особистий транспорт у світі зможуть щонайменше за кілька років. Наприклад, в Арабських Еміратах вже проводять тестування. Потрібно ще багато чого зробити для підготовки інфраструктури, адже не можна ризикувати життям людей. Маємо бути впевненими на 100%. Місця, де такі гелікоптери приземлятимуться, це дахи хмарочосів, сквери або паркінги. Усе треба скоординувати з поліцією. Сучасні, космічні, у футуристичному дизайні. Саме так колись говорили про перші літальні апарати наші батьки. Тепер вже ми говоримо про майбутні безпілотники. Ми створили апарат, який надзвичайно простий у керуванні, дуже схожий на безпілотник. За допомогою джойстика можна обирати напрямок руху під час польоту. Комп'ютер виконує автоматично усі команди. Юрій – винахідник, закінчив авіаційний університет і розробив свій безпілотник. Нині найчастіше його використовують для агрономічних завдань, але перспективи набагато ширші. Разом з ним ми розглядаємо дрононовинки і прогнозуємо, коли з'явиться безпілотне таксі. Перші сертифіковані коптери або літаки, дрони для перевозки пасажирів будуть протягом 5 років. Серійне виробництво ми побачимо протягом 10. Юрій говорить, що в Україні також є можливість, щоб розвивати цей напрямок. Адже ми у світовому рейтингу як великої, так і малої авіації і досі у перших рядах. Нині сам розглядає цей перспективний напрямок для своєї компанії. Так, в Україні є потенціал. Дуже потужна школа інженерів, авіаторів. Ми зараз займаємося дронами для перевезення вантажів. Наші дрони можуть піднімати до 80 кілограмів корисного навантаження. Поки що не пасажирів. Щоб запустити програму і створити, бодай, прототип, потрібні значні інвестиції. Без підтримки держави теж не обійтися. Альтернатива – пошук бізнес-партнера. Але на це треба час. Маючи досвід, Юрій каже, треба розраховувати на 4 мільйони доларів і 10-15 інженерів. Але головне – які ж строки? Дуже гарне питання – строки. 3-5 років. Ближче к травму. З одного боку, навіть якщо розпочинати подібний проект в Україні, ми все одно наздоганятимемо світ. Але з іншого, вчитимося і на його помилках. Єдине, що потрібно – зацікавленість інвесторів. А люди і руки ще не всі виїхали за кордон. Сергій Сірін, Олександр Чесноков, Факти, ICTV. Наразі це усі факти. Більше вже випуску о 15:45 із Оленою Фроляк. Бережіть себе. На все добре.